Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про тенденції в Україні та світі з погляду астрології. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії ведична астрологиня Мирослава Барабаш. Раді вас бачити, вітаю. Доброго дня, також рада. Пані Мирославо, от які ж тенденції у світі спостерігатимуться? Що зміниться? Адже ми знаємо, що все, що в світі відбувається, все одно впливає на Україну. Тож, чи будуть катаклізми, чи будуть пандемії? От що спостерігається, яка картина в світі? Якщо ми беремо світ взагалі, так, катаклізми будуть продовжуватися в цьому році. Я постійно спостерігаю про те, що або багато опадків випало, або річки вийшли з берегів. Тобто ці тенденції, вони всі будуть продовжуватися, хоч і на жаль, але ми не можемо їх зупинити. Землетруси, буревії, шторма, оце все, що є, воно буде продовжуватися. Пили Сахари, в тому числі, так, як Бачите, як я ще в грудні казала і попереджала на цей рік, що це буде. Тобто в нас раніше такого ніколи не було, але вже і до нас таке докотилося. Тому бережіть себе, будьте всі акуратні, дивіться, куди ви їздите. Також моє попередження для клієнтів, давним-давно казала, не купуйте квартири там, де Середземне море, там, де басейн Середземного моря. А у нас люди багато люблять купляти в Турції, ви ж знаєте, як в Турції, там дуже така сейсмологічна ситуація дуже складна. Стамбул, він взагалі на розломі стоїть, і тому в кого є можливість, будьте обережні, особливо стосовно Стамбула. Також бережіть себе, і ми поки що не можемо це зупинити, але воно теж туди більше через декілька років, роки три, воно пройде. Устаткується все, так, стане на своє місце. А поки що буде ще така накальона обстановка в цьому плані. Пані Мирослава, щодо пандемії, чи загрожує нам щось із світу? В цьому році, так сказати, хочуть нам зробити ще одну пандемійку. Ну, ж ні для кого не секрет також, що ковід був лабораторно виведений. Тому ми це не приховуємо. Так, готується нам ще якась пандемійка, але боятися не треба. Так же, як я казала тоді, коли був цей ковід, він не такий страшний, як його малюють. Можна пити вітамінки, дивитися за своїм імунітетом, і все буде добре. Але нам готують в цьому році ще одну таку шикарну штучку. Так. Чи відомо, який це період? Це кінець року, середина року, де це приблизно? Ну, ми вже знаходимося в середині року. Я думаю, що це вже буде туди після осені, кінець осені, зима. Ось так. Кінця, так. Ну і постійні теми – криза, мігрант. І що про це можете сказати? Так, дивіться, тобто все відображається на нашій країні, тому ми і розмовляємо про світ взагалі. Кризи, вони в кожній країні є, і в кожній країні свої економічні кризи, тому коли мене теж запитують, скільки нам будуть допомагати, я завжди кажу, люди, дивіться, що твориться там. В них самих недостатньо коштів. Тобто ми повинні це теж розуміти і розуміти в тому форматі, що, знаєте, як кажуть, добре там, де нас нема. Да. Багато наших людей, коли переїхали в інші країни, вони зрозуміли, наскільки чудова країна була наша. Мігрантська тема дуже така напружна в Європі і в Англії, тому що в них скоро вже мігрантів буде більше, ніж корінного населення. І там вже перемагають на постах значних то різні індуси, то різні мігранти. І вони цю проблему отримують ще більшу. Тому коли наші люди туди переїжджають і планують, я завжди їх попереджаю, що ви, кажу, на перспективу будете жити там не з англійцями. Їх буде все менше-менше. Тобто, зрозуміло, що це там 10-20 років, але, кажу, розумійте, з ким ви будете жити надалі в тій країні, тому що такий перелом, він іде і він не може зупинитися.
Тому цей фактор треба завжди враховувати. Дійсно, з повномасштабним вторгненням багато українців змушені були виїжджати і стали переселенцями в інших країнах. То чи можемо ми сказати, що для них все складніше буде ставати там життя, як для переселенців в тих країнах? Так, їм прийдеться жити по законам вже тих мігрантів. Наступить така точка, коли мігранти будуть встановлювати свої закони, а це вони ж мусульмані. В своїй більшості. І це не так легко для нас, для людей, для європейців, для християн, для католіків. Це дуже непросто. За кризу ви також відзначили, чи можемо ми сказати, що міжнародної допомоги, підтримки теж може стати менше? Я в грудні казала, що її буде небагато, так воно і є. Як бачите, ми постійно дуже випрашуємо і отримаємо ми менш, чим хотілося. Пам'ятаєте наш ефір в грудні? Так. Я так і казала, що воно так і буде. Тому до цього треба бути готовим, поки що так і буде. Зрозуміло. Пані Мирослава, які країни світу в особливій небезпеці, от які б ви хотіли відзначити? В які б я не поїхала жити? Так. Да? Скажімо так. Да? Ну, в Турцію б я не поїхала жити, в Америку я б не поїхала жити, майже вся Южна Америка теж. А також мені не до вподоби Китай, Японія, такі. Більш-менш в Європа, вона частично буде претерпівати такі підтоплення. Тому тут, навіть якщо взяти ту ж Німеччину, вона не буде вся там, да, десь страждати. Тому тут, скажімо так, треба... І територіально розглядати, так? Да, більш детально кожну країну. Але куди би я поїхала, однозначно це в Швейцарію. Там це найбільш безпечніше? Да. В умовах. Дякую. І я знаю, наших там багато є людей. Ось хай вони там і будуть. Там буде все гарно. Дякую. А от що в Україні, що можете сказати про нашу країну, про лінію фронту, про війну? Чи прогнозуються зміни взагалі лінії фронту і яка ситуація в нашій країні буде? Фронт нестабільний і до цього треба бути готовими. Треба бути готовими до того, що Росія, вона не буде так все кидати, вона буде напирати. Тому морально треба це розуміти і не панікувати, як то кажуть. Багато питань у мене зараз іде про блекаути, так вони будуть, до цього теж треба бути готовим. І також не переживати, не панікувати, зі світлом, з електрикою буде вирівнювати ситуація вже в наступному році, а в цьому треба буде трошечки потерпіти. Ну, я ж казала, год кармічний, тому він буде такий непростий. Також дивіться, як в нас іде. В грудні я казала, що багато буде внутрішніх ситуацій в країні і будуть змінюватися посадові ліца наші. В січні Залужного поміняли, і в нас дуже багато міністрів міняється. Тобто це теж проходить, і це далі теж буде проходити і мінятися. Я багато читаю, як звільняють людей, притом таких з Офісу Президента, таких впливових людей. І ще, дивіться, в грудні, я казала, влітку у нас буде відкриватися вікно можливості за мир і буде більше вже розмов за мир. І ви бачите, саміт миру в Швейцарії якраз був ось на днях у нас в червні. Тобто поки що все йде по плану так, як воно є. Ну, подивимось, що нам буде наприкінці року, тому що наприкінці року повинні вже будуть дуже такі цікаві новини. Ну, дочекаємося їх. Поки що півроку пройшло в тому русі, в якому і було заплановано. Пані Мирослава, дуже гостро і болюче стоїть тема війни. Дійсно, щодо лінії фронту ви коротенько так зазначили. Чи можете сказати, можливо, найбільш гострий період для наших захисників, захисниць, коли він випадатиме? Розумієте, або куди саме і як сильно зміниться лінія фронту? У нас більш-менш гострий період, він постійний. Тому так сказати неможливо. Єдине, що я можу сказати, Дніпро в безпеці,
Тому теж багато питань. Мирослава, що робити? Може тікати з Дніпра або щось тут продавати? Дніпро в безпеці, не переживайте, живіть. Так, ракети літають, але вони по всій країні літають. Но не потрібно міняти Дніпро на інше місто. Так. Неважно, що там з фронтом, Дніпро в безпеці. Поки що так є, і так було з початку війни, і я це постійно казала, наголошувала, і ну, ось ж, знаєш, майже 2.5 роки, і воно так і осталось. Тому не переживайте. Якщо щось буде з Дніпром, то я скажу, я попереджу. А от на яку тривалість часу нам не переживати? На яку тривалість ваш прогноз? Ну, приблизно рік ще точно. Тому що війна – це дуже така динамічна тема, неможливо прям так от. Але рік точно є, то тому відпочиваємо, як можемо. Дякуємо, заспокоїли. Психологічно. Так. Пані Мирославо, от ситуація з цінами і тарифами постійно коливається, що нам очікувати в Україні? Також пам'ятаєте, я в грудні це казала, будьте готові, це все буде рости, і курс долара, все. Що я можу сказати? Це буде також залишатися ця тема, і на зимовий період також там будуть рости ще тарифи, тому треба держатися. Рік такий, він кармічний, і подивимося, який буде випадати вже на наступний рік, але цей треба, скажімо так, мужньо пережити і в плані фронта, і в плані того, що в нашій країні коїться. Ну, вже піврочку пройшло, держимося далі. Особливих скачків у доларі цінах прогнозується, видно таке чи ні? Так, ну все буде підніматись. І топливо наше, і газ там, да, і ціни в магазинах. Воно ж коли йде, воно йде все. Тому я ж кажу, я в грудні тоді попереджала, щоб люди могли приготуватися зарані, що нас жде в цьому році. Ось так воно все йде. Я ж півроку пройшло, але все збувається так, як я його і бачила. Ждемо, ждемо, держимося, ну що робити. І блекаути, ви говорите, також будуть не графіки, от саме кілька годин відключень, а повний блекаут. Смотріть, дивіться як. Астролог не може точно сказати, ось буде по там 10 годин відключене світло. Тому що, знову ж таки, в Києві буде одне, у нас друге, там, да, в Чернівцях третє. Тобто ця проблематика буде, але не треба думати, пам'ятаєте, в тому, поза той рік, попереджали все, там, виїжджайте, там, купляйте хати в селі, город стане. Я людям казала, не панікуйте, да, проблеми будуть, але не треба покидати города, не буде так все погано. І вам теж розказувала тоді. І воно пройшло так. Да, виключали, да, було скрутно, але не було такого, що блекаути, все, от. Немає електрики, і ми всі в холодних домах. Тобто також буде складний цей зимовий рік. Але ми вистоїмо, ми ж сильні, ми ж українці. І правильно ви говорили ще в грудні, так, про можливе затище, переговори. От чи є якісь прогнози щодо взагалі миру і, можливо, перемоги України? Дивіться, мирні переговори, бачите, вони активно йдуть весь цей рік, з самого початку, був Стамбул, опять же, другий. Але якісь конкретики, вони йдуть туди вже більше, я б сказала, це листопад-грудень. Тобто весь рік це підготовка, це такі, знаєте, балачки, якісь бумажки, але це ще не якісь конкретні ситуації. Ви ж бачите, от і саміт в Швейцарії був, так і зібрались, і побалакали, але, як то кажуть, на завтра в нас війна ще не скінчилася. Тому більш показові це буде листопад і грудень. Ми будемо дивитися, як ми закінчимо цей рік, тому що, я думаю, такі значні зміни, вони все-таки перейдуть на 25-й. Ну, побачимо, давайте так, буде осінь, побачимо, як воно буде складатися, скажімо так, виводи, ітоги ми будемо бачити ось під кінець року. Надія є, дякую. Є, да. От як в українців будуть справи з фінансами? Що про це можете сказати? Чи вистачатиме коштів з підвищенням тарифів? Коштів буде не вистачати, але
будемо щось видумувати. Ми ж, як завжди, скільки криз пережила Україна. Я скільки живу, їх пам'ятаю. Яка витривала нація українців. Так, ми до цього, в принципі, готові абсолютно, тому що все наше життя – це було від однієї до другої кризи. Пані Мирославо, от ключові події року в Україні, от які вони саме, що з планетами, знаками зодіаку, на що варто звернути увагу кожному? Дивіться, у нас в цьому році ключова така астрологічна подія – це переход Юпітера в знак Близнюки. 26 травня він перейшов Близнюки, і буде він там цілий рік до 10 червня 25-го року. Що можу сказати? В першу чергу пофартило Близнюкам, Вісам і Водоліям. Тобто Юпітер, він змінює знак раз в 12 років. Він дуже великий такий благодіятель, він допомагає в різних сферах, і фінансова, і лічна сфера, ну, в різних. Тобто, коли Юпітер зайшов до вас в знак, це дуже пофартило, тому що так стає раз на 12 років. Тому близнюки поздоровляю в першу чергу. Близнюки, Водолій, так? Так, Водолій і Віси. Ага, оце трьом пощастило, можна сказати, так? Так, так. По іншим знакам теж можу коротесенько розповісти. А якщо ми беремо Овна, то у нього на цей рік стояння Юпітера в знаки близнюки, у нього йде більш активності, йде більш таких якихось контактів, передвіжень, поїздок кудись, планів багато може бути, якихось нових ідей, нових пригод. Можливостей. Так. Для тільця буде більше грошеняток, тілець їх дуже-дуже любить якраз, так що в нього буде ця тема сім'ї, що твориться в сім'ї, тобто якщо всі сімейні тільці, вдома буде мир, злагода, затишок і гроші будуть. Близнюки, ну то вже... Вже зрозуміло. Вже свою удачу вони схопили за хвост. Раки не дуже будуть відчувати цей переход, вони більш будуть задумуватися на такі духовні теми і будуть більше ковиряти в собі. Вони і так в собі любить поковиряти. А з цим Юпітером, з цим Юпітером вони ще глубше будуть ковиряти. Для левів це якраз період такий, який вони теж дуже полюбляють. Це період яркий, вони будуть такі дуже відомі, будуть дуже видні серед інших знаків, будуть виділятися. Багато буде спілкування, друзів, вечерінок, гроші також будуть, притом з різних істочників, тобто у левів теж буде все добре. Далі діва. Діва буде робити з таким положенням кар'єрний зріст собі. Також діви це дуже люблять, тому ми їх теж можемо поздоровити. Віси я сказала. Скорпіон. Дуже цікаво, бо саме для мене. Це ж я. Так. В голові держу, де той дом. У скорпіонів буде важна така штука – це захист неба від різних якихось поганих речей. То, що, наприклад, у нас тут літають ракети, оце скорпіонам хорошо. Надо дружитися з скорпіоном, ракета полетить мимо. Ось так. Ну, на прикладі ви зрозуміли. Дуже гарна порада, дякую. Да. Тобто можна зі скорпіонами пересиджувати в тривогу і розуміти, що все буде добре, тому що рядом так, скорпіон. Кілька в нас ще знаків залишилось. Да, стрілець. У стрільця буде вдача в сфері лічній, сімейної, лічної. Можна знайти другу половинку, можна вийти заміж. Козіроги, їм буде поміч в здоров'ї, якщо вони чимось боліли, може бути виздоровлення, зцілення, тобі ж у козірогів так.
водолії сказала, і рибки. Рибки мають змогу купити собі якусь недвижимість або авто, або переїхати кудись в більш лучше житло. Так що у рибок така перспектива. Ось такі перспективи, да, для всіх. Так, коротенько, дякуємо. Для всіх. Так, дякуємо. Нагадуємо, сьогодні говорили про тенденції в Україні та світі з погляду астрології. В гостях нашої студії була ведична астрологиня Мирослава Барабаш. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.